Більше трьох не збиратися за відмову від гуманітарки, розстріл на місці, а ще побиття, бо не привітався. Це коротко про реалії окупації села Новопетрівка на Миколаївщині. Селяни після звільнення відбудовують пошкоджені подвір'я, але дорога туди і досі нагадує, що пережили жителі. В Новопетрівку росіяни зайшли ще на початку повномасштабного вторгнення. Розпитували, хто служив в АТО, а ще шукали навідників і закатували трьох осіб. Хроніка «Руського міра» в репортажі Наталі Сінченко. Поворот на Новопетрівку зі Снігурівської траси. Очі весь час наштовхуються на сліди окупації. Чого не пережили селяни за довгих 9 місяців? Коротше, всякий зброд був. І заключені, і буряти. Буряти, то взагалі казали, ми приїхали в Осахолов убивати. Московити зробили із села зону суворого режиму. Людям забороняли збиратися більше, ніж по троє. Сусіди, ну що ж, світла нема, що робить, вийдуть. Так, більше трьох не собираться, бо ми не чуємо, про що ви говорите, ми не знаємо, що ви робите. Там два хлопця сиділо, це ж сусідки, а він інвалід, він не чує. А вони його б'ють, та мати вибігла, каже, що ж ви робите, він не говорить, ну на що? А чого здрасті не сказали? За те, що люди відмовлялися від російської гуманітарки, окупанти погрожували підірвати всю вулицю. Ми вас взорвемо, ви не хочете з нами співпрацювати, ви кофе з нами не хочете пити. Позиції загарбники облаштовували просто по хатах людей. Пані Наталя пригадує, як із чоловіком, трьома дітьми та двома онуками залишилося просто неба. Сюди, як прийшли вони 19 марта, от у 4 утра, от у 10 обіда в нас вже попросили, щоб ми вийшли з хати. Ну, взагалі вони попросили, щоб вся вулиця, одна і друга, вийшла. Ми жили в такій землянці, що там навіть і пуля не задержить. Окупанти традиційно полювали за чоловіками та молодими хлопцями і чіплялися до дівчат. Родині пані Наталія розповідає, саме через це довелось тікати із села. У мене на дитину охота була, і в мене на дочку почали вони в карти гукати. От, їй 16 років, вони почали приїжджати і в карти гукати. Я побоялася, я за них, і ми втікли. Саме це врятувало життя сину Наталі, коли окупанти почали вишукувати тих, хто служив в АТО. Це було пекло. За себе не так боялися, як за дітей. Іван розповідає, після спілкування з рашистами і самою ледь вижив. Я сам теж атошник. Мене завели в гараж, били. І приставляли автомат до шиї, розпрашували, і то відкрию двері, щоб жінка побачила. Чоловік намагався мовчати, хоча так у селі поводилися не всі, адже російські кати працювали за підказку місцевих колаборантів. Навели на мого сина, приїжджали, хотіли чи розстріляти, чи що. Не били, ну, сказали, вивеземо за село і колінки прострелимо, якщо ти будеш ходити у той край села. Тричі путінські терористи втілили у життя свої погрози. Убили трьох селян. Вони стояли отут у мене в кущерях, БТР їхній стояв. І хлопці отут недалеко, возле Христа, були прив'язані. Зв'язані руки в них були. Дві жертви мали вогнепальні поранення, а тортури влаштували усім. І палили пальці, і пласкогубцями ламали пальці, і потім пристрелили, і в болото затоптали. Такої звірілості рашисти набралися, коли зрозуміли, що наші бійці їм дихають у потилиці. Коли вони знали, що вони будуть уходити, бо вони самі казали, ми будемо уходити, тоді вони взагалі звірми стали. Ані наші позиції видавали. Селяни розуміли, тільки й надії, що окупантів виженуть із села. Тому намагалися обережно передавати інформацію оборонцям. Я ось бачите, в платку ходю. У мене отут телефон кнопочний, все время був тут телефон. Там коло забору, ну так коло дороги, у мене зв'язь брали. Дочки все время дзвонять. Доця, он там на сілосній ямі сидить, там у нас башня сілосна. Сидить там доця, вона хлопцям передавала. Головне, що новопетрівці дочекалися. Прицільними пострілами українські бійці змусили росіян покинути село. Наталя Сінченко, Владислав Гнатенко, подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».